У північній операційній зоні тривають заходи з підсилення нашої оборони. Ситуація повністю контролюється військовими частинами Збройних сил України, підрозділами Державної прикордонної служби та підрозділами інших військових формувань та правоохоронних органів. Щодня наші оборонці виконують комплекс заходів щодо покращення інженерного обладнання оборонних позицій, тривають заходи з мінування небезпечних напрямків та облаштування інженерних загороджень. Підрозділи Державної прикордонної служби України здійснюють заходи щодо укріплення державного кордону України на всіх небезпечних та загрозливих напрямках. Ця робота вона триває як в штабах, в органах військового управління, де досвідчені бойові генерали щодня виконують завдання щодо підсилення нашої оборони на всіх напрямках. Командири бригад, батальйонів, рот та взводів вміло керують підлеглим особовим складом, а особовий склад щодня тренується в діях за призначенням. Ця робота засвідчує сумлінне та правильне ставлення всіх без винятку військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів. Все це дає нам впевненість у тому, що оборона буде стійкою та непрохідною для противника.